В Італії загинула понад сотня африканських біженців. Біля острова Лампедуза затонуло судно, у якому було більше 500 людей. Півтори сотні вдалося врятувати, решта і досі у воді. Тож кількість загиблих невпинно зростає. За попередніми даними, судно зайнялося за кілька кілометрів від берега, бо мігранти розпалили на борту вогнище, щоб їх помітили. Такі трагедії для цього італійського регіону – не рідкість. Через острів Лампедуза мігранти з Африки та Близького Сходу постійно добираються до країн ЄС. І часто гинуть, бо їхні човни зазвичай переповнені і несправні.